рамках проєкту «Файне місто Тернопіль» до Дня міста цикл програм «Вулицями славетних». Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак. Він ночами вдивлявся у зоряне небо. Це було так давно, ще до мене і до тебе. В цій красі кожен і зараз знайде щось своїм. Він ж зумів довести, що істина є. Вітаю вас! Іменами відомих людей у Тернополі названо чимало вулиць. Хто вони? Люди, імена яких увіковічнили у цих назвах. І чому обрали саме їх? Адже дехто у нашому місті і не бував. Пропоную дізнатися разом. Вулиця Миколи Коперніка – одна з небагатьох у Тернополі, яка не зазнавала перейменувань ще із часів Польщі. Тягнеться рівно з півночі від вулиці В'ячеслава Чорновола на південь до вулиці Руської у центрі міста. Названа на честь польського астронома Миколи Коперніка. Втім, своїм вченого вважають і німці, адже рід Коперніків походить із німецької Сілезії. Ніколи Микола Копернік і не чув про Тернопіль. Його не стало через 3 роки після 1540 року, коли Ян Терновський отримав королівський привілей на будівництво замку на місці, де тепер стоїть наше місто. 16 століття. Загальноприйнятою вже 1500 років вважається геоцентрична система світу Клавдія Птолемея. У центрі розташована Земля, а навколо неї обертаються Місяць, Сонце і відомі на той час планети – Меркурій, Венера, Марс, Юпітер та Сатурн. А далі – зовні – сфера нерухомих зір. Ці уявлення назавжди перевернув Микола Коперник. Миколай Коперник за допомогою математичних розрахунків, спостережень, він створив іншу систему світу, коли Сонце є центральне тіло, наразі сонячної системи, навколо нього обертаються планети – Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн. Місяць – супутник Землі, обертається навколо Землі. А далі, він тут теж залишився на такій думці, що є сфера нерухомих зір. У сім'ї німецького купця підростало 4 дітей, наймолодшим з яких був Микола. Батько швидко помер, і виховання хлопця взяв на себе його дядько по матері – єпископ. Племіннику він дав добру освіту – Краківський університет, нині Ягеллонський, в якому вчений вивчав математику, медицину, богослов'я та астрономію. Згодом навчання в Італії, де Копернік отримав звання доктора наук. Цікавим для нас є, напевно, що те, що коли Копернік навчався в Краківському університеті і вивчав астрономію, то в цей час там викладав астрономію наш земляк Юрій Катермак, Юрій Дрогобич. І дуже висока ймовірність, що Коперніка вчив Дрогобич. Копернік був математиком, філософом, він був чудовим лікарем і все життя практикував. Астрономія ж була для нього швидше захопленням. Попри це, саме цій науці він віддав понад 30 років свого життя. Так народився його трактат про обертання небесних сфер. Допомагав йому останні роки його єдиний учень, це німецький математик Ретік. Він же ж сприяв виданню книги, друку. Вона була надрукована в Нюрнбергу того ж року, коли Коперник помер. І тут вчені розходяться в думках, чи встиг Миколай Коперник потримати своє видання в руках, чи ні. Одні кажуть, що так, він бачив цю книгу вже, інші кажуть, що вона вийшла в світ, але поки її привезли до вченого, то його вже не було серед живих. Миколи Коперніка не стало у 70 років, проте до 2008 року ніхто достеменно не знав, де похований вчений. І лише кілька років тому за допомогою аналізу ДНК вдалося з'ясувати це. Сім'ї у Коперніка не було. Найцінніше, що залишив по собі – працю всього життя. У 1616 році церква таки заборонила трактат Коперника на майже 200 років. Нині він загальнодоступний і навіть дуже недешевий. Один із 1000 примірників першого його видання 1543 року продали кілька років тому на аукціоні Крістіс у Нью-Йорку за понад 2 мільйони доларів. Ім'я Миколи Коперніка вулиці принесла одноіменна природничо-математична гімназія, яка діяла у сучасному приміщенні Української гімназії імені Івана Франка. До того вулиця була частиною Стрілецької. Тернополяни називали її Стрілецька середня. Ще раніше вулиця звалась Реальна, бо й сама гімназія зводилась у 1901 році як будинок вищої реальної школи. Незмінною її сучасна назва залишається вже майже 90 років.
Власне, будинок колишньої вищої реальної школи є головною історичною спорудою на вулиці Коперника. У буремні воєнні 1914-20 роки навчання не велося. Тут були військові шпиталі – російський, прусський, австрійський, польський, більшовицький, знову польський. Навчання відновилося лише в 1921 році, а через три роки вища реальна школа стала третьою державною гімназією у місті. До 1930 року тут одночасно в 10 кімнатах розташовувалася приватна жіноча польська гімназія. Через десятиліття за радянської влади замість гімназії почала діяти середня школа номер 1. У червні 1941 року каральні радянські органи арештували тут її 9 учнів за звинуваченням у приналежності до ОУН і стратили їх. Про це нагадує встановлена на зорі нашої незалежності пам'ятна таблиця з іменами юнаків – невинних жертв більшовицького терору. Інша таблиця при вході повідомляє, що у червні цього ж року тут розміщувався штаб Південно-Західного фронту Червоної армії, яким командував генерал-полковник Михайло Кирпонос. Поблизу навчального закладу – вілла 1920-30-х років. Про це нагадує вхід у будівлю. На першому поверсі будинку навпроти гімназії нині розташована обласна дитяча бібліотека. До Другої світової війни за будівлею була площадка Українського спортивного товариства «Сокіл». Тут не лише проводилися різні спортивні змагання, а й відбувалися віча, молодіжні здвиги, зльоти, фестивалі і навіть політичні маніфестації. Десь тут на вулиці була тернопільська філія відомої у 1930-ті роки львівської рекламної фірми «Фама», співвласником і керівником якої був Роман Шухевич, майбутній легендарний Тарас Чупринка, командуючий УПА. Кілька разів приїжджав сюди у справах свого бізнесу і заодно потаємно спілкувався з членами ОУН. І, звичайно ж, не оминути нам історико меморіального музею політичних в'язнів, до речі, одного з небагатьох таких музеїв в Україні. Діє він від 1996 року. Від середини 1950-х років тут розташовувалося управління КДБ у Тернопільській області. Тут перебували під слідством і зазнавали допитів всі політичні в'язні в нашому краї у другій половині минулого століття. Їх було майже 40 осіб. Модерних споруд на вулиці фактично немає, бо її почали забудовувати в останні десятиліття 19 століття. І вже до Першої світової війни вона була сформована загалом. Виняток хіба що будинок міського поштамту, відкритий у липні 1966 року, який своїм лівим боком захоплює частину початку вулиці Коперника. Ім'я Миколи Коперника носять не лише вулиці, а й кратер, астероїд і навіть 112-й хімічний елемент. Один з численних пам'ятників вченому встановлений на глибині сотні метрів у соляній копальні польського міста Величка. Комора Миколи Коперника і пам'ятник побудували на честь 500-річчя від дня народження цього нашого відомого польського астронома. Він побував в нашій шахті, 20-річний Коперник, він тоді вчився в Краківській академії. Кількома словами описує суть життя Миколи Коперника напис на ще одному пам'ятнику вченому, встановленому у Варшаві. Він зупинив сонце і зрушив землю. Завершення однієї вулиці дає початок іншій – з власною історією, архітектурою та назвою. Тому ми обов'язково матимемо про що поговорити у наступній програмі. До зустрічі! Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина Ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак.